6 червня відзначають своє професійне свято журналісти. Із його нагоди у атріумі Закарпатської ОДА урочисто привітали закарпатських представників цієї професії. Сьогодні в цьому залі зібралися справжні журналісти. Отже, я чудово розумію, наскільки не просто вам сьогодні творити ту справу, до якої ви покликані. Сьогоднішній світ неможливий без вас. Без тих справ, які ви робите, ну просто неможливо. Зі святом вас. Хай ваша професія, яку ви робите чесно, дозволяє вам гідно жити і просто існувати. Що я зараз говорю про побутові речі. Тобто це ваша робота, і за хорошу роботу має бути добра зарплата, добрий дохід. Під час заходу грамотами, дипломами та цінними подарунками відзначили тих, хто безпосередньо є в епіцентрі усіх подій і якісно, доступно та вчасно доносить все найважливіше до народу. Така відзнака та увага журналістам приємна. Сьогодні майстри слова поділилися згадками, за що полюбили цю професію. Стосовно трішки роботи на радіо, хочу розказати. От я коли не працювала тут, завжди вважала, що найголовніше для радіоведучої – це хороша дикція, це вміння стисло, але інформативно подавати от новини, наприклад. Зрештою, коли я прийшла працювати на радіо, я зрозуміла, що це все безумовно важливо, але найголовніше – залишати всі свої проблеми поза ефіркою. Тобто, коли піднімається фейдер, наші усмішки розцвітають, і ми ділимося хорошим настроєм з усім Закарпаттям, і, в принципі, так і має бути. Я думаю, кожному, хто сьогодні отримав нагороду, це завжди приємно. Тому що це є визнання не твоє, а твоєї роботи, твоєї праці. Я сьогодні отримав оцю почесну грамоту не як я один, а як цілий колектив, з яким я працюю, це медіа-центр ЖНУ, адже одна людина не може виконувати якісно ті обов'язки, ті завдання, які ставляться перед нею. Без літературного редактора не може бути ідеального тексту, без класного фотографа не може бути класних фотографій, і так само без оператора не може бути якісного сюжету. Це є колективна робота, і це є на сьогоднішній день для мене це є визнання всього мого колективу. Журналістам подякували за плідну співпрацю, високий професіоналізм і творчий неспокій, та побажали подальших успіхів, натхнення та незгасного ентузіазму.